Із цього моменту трагедії на Чорнобильській атомній електростанції минуло вже 33 роки. Проте відголоси від колись мирного атому ці люди відчувають і досі. В день катастрофи декілька десятків ліквідаторів зібралися у міській раді, аби згадати ті жахливі та водночас героїчні моменти. Пам'ятаємо ті дні і розуміємо, що би було, якби не героїчний подвиг чоловіків, жінок тоді в 1986 році, якби не героїчний подвиг, перед якими викликами ми могли би стояти. Тому що то свого роду теж війна. Війна з явищем, яке є, напевно, зброєю не менш страшною, ніж та зброя, якою воюють сьогодні проти України на Сході. Наразі статус ліквідатора, за словами сивочолих героїв, це тільки статус. За 33 роки після трагедії держава так і не спромоглася гідно віддячити за те, що молоді хлопці та дівчата силами свого здоров'я та життя стримували невидимого смертельного ворога. Через 33 роки влада якимось чином повинна би до нас повернутися обличчям, щось зробити для цього, щоб нам компенсувати ці втрати здоров'я, яку ми понесли. Я не кажу про пільги, тому що пільги – це для мене слово таке дуже неприємне слово. Ми за пільгами не ходили, не просили, і нам їх не треба. Нам треба, щоб держава відшкодувала нам втрату за втрачене здоров'я. На жаль, ми цього не побачили. У Хмельницькому ж ситуація інша. В обласному центрі діють програми для підтримки ліквідаторів і ліками, і путівками на оздоровчі курорти. Ми збільшуватимемо зараз кількість людей, які зможуть пройти оздоровлення, реабілітацію в березі надії. Після слів вдячності чорнобильці отримали відзнаки та подарунки. Також для ліквідаторів виступили міські творчі колективи. Максим Посполіта, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.